Оце така двохкімнатна, скажімо так, прохідна опція. Тобто є одна прохідна кімната, одна не прохідна. Ми так уявляємо, що це там дитяча, там двоє дітей і батьки тут могли би жити. Співзасновниця проєкту «Кохати» дизайнерка Тетяна Пашинська показує приміщення колишнього гуртожитка у селі Зіньківці поблизу Кам'янця-Подільського. Так виглядає воно після ремонту. Його робили та планували волонтери проєкту, розповідає Тетяна Пашинська. Житло створили та облаштували для людей, які втікають від війни. І ми, наприклад, можемо в таку однокімнатну поселити дві бабусі, в двокімнатну, яка прохідна, ми можемо поселити там спільну сім'ю, наприклад, або там батьки з дітьми, є, наприклад, трьохкімнатні і двокімнатні. Типові санвузли на таку кімнату, на такі дві кімнати. От тосою, з бойлером. Отут якраз також швейцарське дзеркало ми бачимо. І от змішувачі нам такі теж класні передали. Заселяти людей планують найближчим часом, каже Тетяна Пашинська. В одну з кімнат екстрено розмістили вимушеного переселенця із Авдіївки Едуарда Хижняка. Чоловіка евакуювали волонтери на початку квітня. Едуард розповідає, житло його знищили російські військові. Розбили все, 80%. В підвалі жили, на вулиці топили там, картошку там. Ріс, макарони, що треба, то повбивало многих. Тетяна розповідає, тут поселять 250 людей. За її словами, найскладнішим для команди стало облаштування житла у Зіньківцях. Крім цього, ще два об'єкти в межах проєкту відремонтували та заселили 240 вимушених переселенців в Івано-Франківську. Один в суперцентрі, колишній департамент освіти, прямо біля меморіального парку Франківську. Там довкола парк, сад, там дуже спокійно. Інший – це більш такий, це колишній готель, який також стояв років 6 пустим. Це індустріальний такий райончик. Для таких компактних місць проживання спеціально проєктували меблі, які легко розбирати, складати та перевозити, розповідає Тетяна Пашинська. Зокрема, створили стіл, який розкладається, та ліжко, що підходить за висотою стільця. Можете і за робочим столом працювати з ліжка. Ці штуки всі розбираються, вони є на стропі, тобто окремо є оця деталь колона і стовпчик. Тобто це все розбирається, складається елементами компактно. Для мешканців гуртожитка кухні будуть спільними. Їх є дві на поверх. Кухні також переробляли, говорить Тетяна Пашинська. Укомплектували електротехнікою. Є дві мийки, є дві варочних поверхні, три холодильника. І приїде ще всяка побутова техніка. Всі двері та вікна замінили на пластикові, каже Тетяна. Фотобудівлі до ремонту розвісили у відремонтованих приміщеннях. Тут на одному з вікон, наприклад, у нас навіть росло дерево. От ви бачите, який стан був вікон, воно просто все валилося, і стіни так само. Ми дуже любимо перевикористовувати матеріали. Ця плитка стояла на складах ПТО Поділля, напевно, що років 20. І вони нам її віддали своїх підвалів, і ми її перевикористовували. Ремонтні роботи виконували волонтери та майбутні мешканці за соціальну плату, говорить Тетяна Пашинська. Так працює Олексій. Чоловік розповідає, переїхав із сім'єю до Кам'янця-Подільського із Харкова на початку повномасштабної війни. Почало бомбити Харків, я забрав діток, забрав жінку, забрав трьох котів, приїхали в Кам'янець. Зараз Олексій реставрує та фарбує меблі на балконі. Раніше виконував ремонтні роботи всередині будівлі. Демонтаж робили, зривали старі обої, старий лінолеум, ранили поли, що там далі. Ламали санвузли, потім будували нові санвузли. Площа, яку відремонтували тут, 3200 квадратних метрів, розповідає керівник проєкту «Кохати» в Кам'янці-Подільському Олексій Садовий. Чоловік каже, які роботи були найзатратнішими. Штукатурка, шпаклювання і це фарбування, це лінолеум. У нас 14 блоків на поверсі, 4 поверхи. Тобто блоки в нас є однокімнатні, є двокімнатні, є трикімнатні блоки. Проєкт «Кохати» реалізують за гроші міжнародних грантів, розповідає Тетяна Пашинська. Деякі меблі використані та нові передали безкоштовно члени команди з-за кордону. В нас фактично є основне фінансування на кожен з цих об'єктів. На оцих два готель і тут ПТО гуртожиток – це німецькі гроші від Міністерства закордонних справ Німеччини.
На цей департамент освіти – це американський USAID aid. Загалом ремонт та облаштування житла обійшлися в 25 мільйонів гривень, розповідає Олексій Садовий. Якщо відкинути зовнішні мережі, не враховуючи бюджет, який був витрачений на це, на квадратний метр цієї будови складає приблизно 170 євро. На першому поверсі є місце для спільного простору, магазину та амбулаторії, каже Тетяна Пашинська. За її словами, у самому приміщенні роботи практично завершені. Зараз ремонтують фасад будинку. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.